Yeah, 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 yeah. Yeah. Lloro con mi soledad tan fuerte. Усім привіт, друзі! З вами Настюна. І так, сьогодні ми їдемо в Вінницю на 3 дня, тому що в суботу і в неділю у мене змагання, а сьогодні будуть майстер-класи. Тому буде дуже цікаво, дивіться далі, не переключайтесь, а ми вже будемо виїжджати. Ми вже на місці. Я зустріла Ритулю, Златулю. Нігра зустріла. Ця вже намазана автозагаром. Це зі вчора. Нігер. Приїхали в отель, я вже розкрутила свої кудряшки. Отак от. Нас осталося аж 20 минут до першого майстер-класу. Ми проведілися цивичками. Зараз Ріта поставила свою косметику, чуть-чуть привести себе в порядок, а то це ужас. Дівчат, зараз перерив і буде другий майстер-клас. І так, у мене вже закінчились майстер-класи. Зараз ми вирішили з мамою пройтися по території. Мама вже з папою ходила, а я ще ні. Тому мама йде мені проводити екскурсію. Я, кстати, вже в шортах. Аж непривично йти з такими голими ногами. І так, ми поїли, зараз ми ходимо по території, боже, де там соломка. Ой, божечки, я, коротше, зараз на качелі, то зараз отакі от непонятні... Божечки мої, мій живіт. Ми залізли, не знаю, чи це запрещена зона, але ми тут з мамою були. Ми ще плюс залізли на таку штуку, Надо так показати. Я боюся. Давай я покажу. Я з волосами, давай руку.
Коротше, ребята, яке красиво. Дивіться, зараз я назад впаду, дивіться. Пропасть. Бодібілдер. Ні, бодібілдер не так. Щоб контент для вас. Я залажу на дерево, на яке можливо не можна залазити. Ой! Опа. А що далі? Завтра змагання мені треба бути цілою без ран, але в мене вже і так учить півні на ногах, тому цьому, коротше. Ой, ні, все, я далі не знаю. This morning got me feeling brand new, like I know what to do. Got me feeling nostalgic. Ancestors sending clues, and I'm sending gratitude back. 'Cause the whole world outside, sun in my eye, a girl in my ride, head in the sky. We gon' make it if we try. The truth never lie, wings we could fly. With you by my side. I woke up this morning. Oh yeah. And I woke up this morning. Ми дуже раді вас вітати в цій святковій залі. На першому конкурсному дні фестиваля Дар'я Птах 2023. Ваші оплески! Влада Янюк! Оплески, оплески! Дар'я Кириченко! На сцену запрошується Бродвей. Майже виступом я переоділася, вділа шипільний купальник. Зараз підемо в бар купити, я щось собі візьму. І потім ми підемо в басейн, скупнемося.
Жук Анастасія. І так, я вже виступила третій танець. Скоро буду танцювати свій останній сольник, це естраду. Тільки що ми походили по території, подивилися деякі красиві місця, зняли там кусочки для рілса. От, і зараз ми підемо в бар, я поп'ю там щось і підемо вже обратно нас.